ситуація в економіці дуже складна. Кабінет міністрів буде запроваджувати режим жорсткої економії коштів. Але навіть в цих умовах ми зобов'язані забезпечити гідне фінансування Збройних сил, Національної гвардії, тих сегментів сектору безпеки і оборони, які сьогодні формують весь наш оборонний потенціал. Незважаючи на економію всіх ресурсів, фінансових в першу чергу, ми не можемо економити на наших Збройних силах, на нашій Національній гвардії, на нашій обороні.